В Італії присягу приймав новий уряд на чолі з прем'єром Паоло Джентілоні. Раніше Джентілоні очолював Міністерство закордонних справ. На своїх посадах залишилися більшість урядовців попереднього кабінету Матео Ренці. Прем'єр-міністр пішов з посади після того, як італійці на референдумі проголосували проти змін до Конституції, який він пропонував. Тепер новий кабінет міністрів має затвердити обидві палати італійського парламенту.